глобальних економічних причин для падіння гривні та рейтингів України немає. Це заявив виконувач обов'язків прем'єра Сергій Арбузов, відкриваючи урядове засідання. Коливання курсу нацвалюти Арбузов пояснив нестабільною політичною ситуацією в Україні. Кожен день протистояння і небажання йти на компроміси знесилюють нашу державу, економічно заявив Арбузов. Він нагадав, що в багатьох регіонах ще не прийняті місцеві бюджети, і доручив міністру фінансів Юрію Колобову сприяти якнайшвидшому їхньому ухваленні. В уряді наш кореспондент Ольга Чайко. Олю, тобі слово. Так, ситуація під Кабміном досі залишається напруженою. Побачили ми там і БТР, і водомети, дві пожежні машини. Однак потрапити на саму вулицю Грушевського стало набагато легше. Уже не перевіряють так звані списки журналістів. Також набагато легше пускають до самого приміщення уряду. Сергій Арбузов попросив мітингувальників все-таки звільнити адміністративні приміщення. Він каже, що нібито саме через це багато місцевих бюджетів досі не ухвалені. От, зокрема, 40% України Українських місцевих рад ще не ухвалили державні бюджети, і найгіршою залишається ситуація на революційній Західній Україні. Він закликав міністра фінансів Колобова дійсно пришвидшити розгляд фінансових документів, а також сказав, що причини для обвалу гривні нині немає. Ось нині у обмінниках курс долара десь від 8 гривень і майже 90 копійок за 1 долар. Сергій Арбузов каже, що винна усьому лише політична ситуація. Політична нестабільність тисне на ринок готівкової валюти. Є напруженість. Попри відсутність економічних підстав для цього. Учора Національний банк оприлюднив платіжний баланс за минулий рік. Його сальдо позитивний становить 2 мільярда доларів США. Як бачите, фундаментальних економічних причин для занепокоєння немає. Окремо урядовці висловили співчуття сім'ям загиблих та постраждалих у цій страшній аварії, що сталося на Сумщині. Це питання було першим на порядку денному. Комісію очолив Олександр Вілкул. Також були знову таки озвучені суми компенсації. Це 100 тисяч сім'ям загиблих, а також 50 тисяч на лікування тим, хто постраждав. Окремо будуть підтримувати школу, яка втратила вчителів. От Володимира Козака на прес-конференції міністра інфраструктури запитали, чому не було все-таки шлагбауму на переїзді. Він поскаржився на безгрошів'я. По-перше, шлагбаумами обладнані нині лише четверта частина переїздів по всій Україні. Для того, щоб поставити і скрізь, потрібні мільярди гривень. Однак на цьому переїзді, нібито за міжнародними нормами, шлагбаум і не був потрібний. Тож Володимир Козак у всьому звинувачує водія. Цей переїзд був оборудован всеми необходимыми техническими средствами. Видимость была с одной стороны 500 метров, с другой 400 метров. Работала шумовая сигнализация, работала световая сигнализация, то есть был красный. Все пассажиры кричали водителю, что куда ты едешь, идет дизель поезда. На что он ответил, нет, я успею, проскочу. Ну, це поки що вся інформація з Кабінету міністрів. Настя? Дякую, це була Ольга Чайко з Кабінету міністрів України.